Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «Влада сумчани» ми говоримо із Ольгою Волошиною, заступником Сумського міського голови. Я вас вітаю, Ольга Михайлівна. Я вітаю всіх. У нас на початку цього року в Сумах запрацював територіальний підрозділ ЦНАПу – Центр надання адміністративних послуг. Я так розумію, він орієнтований саме на учасників бойових дій, учасників АТО. Розкажіть, будь ласка, детальніше, хто може скористатися послугами і які саме послуги надаються у цьому ЦНАПі? Ну, по-перше, щоб було зручно жителям Кіровського мікрорайону, то ми якраз відкрили там філію ЦНАПу. В першу чергу можуть скористуватися у нас АТО, члени АТО та члени їх сімей. Одержуючи там послугу по покращенню свого здоров'я, вони можуть здати документи і отримати послугу, закінчивши всі процедури. Дозвільні документи там в основному не всі ще, але достатньо багато послуг надається. В планах також, щоб наші люди за місцем проживання там приходили і ці послуги отримували якраз зручно поблизу свого житла. І я думаю, що на цій сесії підтримують нас депутати, виділять нам 6 додаткових посад, і ми вже у березні місяці відкриємо якраз філію ЦНАПу якраз в Курському мікрорайоні на Романа Атаманюка. Це ще один? Ще одну філію, так. І по 6 місяцях, якщо виділять нам кошти, то ми почнемо ремонт якраз на Румінській, там, де була почта, для того, щоб і там відкрити ще філію ЦНАПу. І скільки їх буде всього по місту? Ну, 3 філії ми плануємо в цьому році мати вже для того, щоб людям було зручно за місцем проживання і розгрузити в нас якраз центр наш ЦНАП на Горького, тому що послуги ці дуже популярні, людей дуже багато і не зовсім зручно людям стоять у чергах у нас. Це можуть скористатися не тільки учасники АТО, бойових дій? Можуть і звичайні люди також скористатися цією послугою центру АТО. Але основному зроблено для учасників бойових дій, якраз, щоб в центрі АТО вони користувалися. Працює цей наш підрозділ менше місяця, виходить. От наскільки вже попит є від людей? Ну, достатньо великий попит, звертаються, і кожен день філія ЦНАПу загружена вже. Ви кажете, що планується ще посади додаткові? Так. 6 посад на Романа Атаманюка будуть на 80% кількість послуг, ті, які надається нам на Горько, буде якраз у філії на Романа Атаманюка. Там буде набагато більше місць і буде більш розширена така філія. Я знаю, що ви як заступник міського голови займаєтесь питанням запобігання стихійної торгівлі. От розкажіть, будь ласка, з початку цього року, які вже є успіхи, з ким ви саме співпрацюєте, щоб якось це питання врегульовувати і наскільки вдається? В цьому році я не можу сказати, що в нас дуже багато складено протоколів по стихійній торгівлі з тієї причини, що в основному у нас нема стільки багато порушень, як минулого року. Але активізувалась робота виконавчої служби. І всі ті порушники, на які складали ми протоколи, були накладені штрафи, зараз масово на них накладають на майно і на рахунки арешти. І масово пішли вони вибирати, які ж вони зробили порушення. І в цьому плані дуже поповнюється бюджет і працюємо. І люди дивляться, що потрібно оформляти свої трудові відносини так, як потрібно, і не порушувати, тому що є такі, що по 30 тисяч у них штрафів. І тепер навіть проблема порушникам десь влаштуватись на роботу, тому що доступний, значить, кожному подивитися можна, хто є порушником, в кого є заборгованість перед виконавчою службою, перед цим. І підприємці не хочуть мати справу з людьми, які порушують це все. Є за місяць 2-3 порушення по стихійній торгівлі,
от, де складаються протоколи. Але в основному оформляють місця, йдуть на зустріч, поповнюють бюджет нашого міста, тобто оформляють документи на сезонну торгівлю. Стараються люди йти працювати у правовому полі. Я знаю, що в Євробазарі, де надаються ще місця додатково? Так, так. Дуже багато ми працюємо і в Євробазарі, і виділяємо, і зараз от маємо вже до таку стадію фінального доходу положення про сезонну торгівлю, що дасть можливість надавати людям місця для того, щоб вони оформляли це все законно, сплачували податки, і таким чином у нас не було такого прикрого явища, як стихійна торгівля. Або перевірку проводити разом із поліцією? Перевірки бувають комплексні. Значить, інспекція з благоустрою має право складати протоколи. Вона найчастіше зараз ходить сама, складає протоколи. Має право поліція і складають. Вони передають нам на адмінкомісію протоколи. Дуже часто ми залучаємо до цієї роботи управління охорони праці наше, відділ торгівлі. Ми проходимо і проводимо роз'яснювальну роботу. Тобто наше завдання в цей час не покарати людину, саме перше, а провести роз'яснювальну роботу. І після того, коли людина все-таки не усвідомлює, що вона порушує закон, тоді вже до неї будемо говорити, що приміняються такі методи, як складання протоколів. Ну і це ще не останнє на адмінкомісії. Ми дуже часто протоколи закриваємо. Минулого року ми склали 2038 протоколів, і з них ми 400 протоколів закрили. Тобто проводиться роз'яснювальна робота, де люди усунули недоліки, більше не порушують закон. То це ми тут йдемо на зустріч людям. А якщо вони все ж не усувають ці недоліки, то для них розмір штрафу кожен раз зростає? І які значить, якщо у нас є порушники, які постійно порушують закон, то ми обмежуємося на мінімальну штрафну санкцію. Як правило, хто третій, четвертий, п'ятий раз у нас приходить на адмінкомісію, це максимальна штрафна санкція – 1360 гривень. От. І от коли спочатку люди відносились до цього так, будемо казати, лояльно, якось дуже легковажно, то після того, коли заблокувалися всі рахунки і наложений арешт на майно, от тоді люди схаменулися і прибігли, а що ж робити? І ми говоримо, ми ж говорили, що ви порушуєте. Дуже багатьом реалізаторам, які стоять без оформлення трудових відносин, їхні господарі говорять, що та, ми все повирішуємо, та, нічого страшного, нехай складають на вас протоколи, ми все заплатимо, а тоді виявляється, що недобросовісні ці роботодавці, вони людей просто звільняють, а трудових відносин ніяких, а штрафи залишаються на цих людям. І люди залишаються і без роботи, і вимушені сплачувати штраф, так як наложений арешт на майно, і на всі рахунки, і на зарплатні карточки, і так далі. І плюс до того проблема тоді з трудовлаштуванням взагалі, де б там не було. Тому от зараз я хотіла б сказати всім, хто працює і на торгових точках, взаємовідносин ніяких немає ні по трудовому договору, ні по строковому договору, ні по якому не оформлено. На вас будуть складатися протоколи, виписуватися штрафи, і потім виконавча служба накладе арешт на ваше майно, ви нічого не зможете зробити, щоб ви про це знали. І вирішували потім, бо ви залишитесь із цими штрафами один на один. І недорочесні такі роботодавці, вони не будуть за вас сплачувати ті штрафи, на які на вас будуть накладені адмінкомісією. А щодо благоустрою зимовий період, то теж проводяться перевірки, я так розумію, також є штрафи, якщо... Так, так. Дуже активно в цьому році працювала інспекція з благоустрою.
І зменшилася, я вже сказала, кількість протоколів за стихійну торгівлю, але значно збільшилась кількість протоколів по благоустрою міста. От, багато, звичайно, інспекція проходить і попереджує, от, але до всіх прийти і перевірити, і попередити такої можливості немає. Проти минулого року втричі збільшилась кількість протоколів, які якраз склали працівники благоустрою. На підприємців, на підприємства, в тому числі на деякі комунальні наші підприємства були накладені протоколи і, значить, рішенням адмінкомісії були також накладені на керівників наших підприємств штрафні санкції. Тому що саме найголовніше в нашому місті – це безпечність руху наших громадян. Кожен вибирає, де розміщує свій заклад, приватний підприємець. Тому він повинен і дивитися на те, що в центрі міста кожен день до 7 ранку зимнього часу, а влітку до 6 години ранку повинні прибрати свої території, щоб люди могли безпечно рухатися. Тому за кожним, значить, за кожною вулицею, за кожним об'єктом закріплений працівник інспекції благоустрою, і от по своїх закріплених територіях, особливо в центрі міста, акцентую увагу, перевіряється і бурульки, і лід, щоб очищено було до твердого покриття, і відкидання снігу, і прибирання і урни, і так далі. Тобто, в першу чергу це дивиться центральні вулиці міста, тому що тут рух пішоходів дуже великий, інтенсивний, але взагалі все місто поділено і за кожною частиною міста закріплений працівник інспекції з благоустрою. На цей рік ось у нас він вже почався, у вас плани продовжувати таку ж роботу з інспекцією чи з поліцією? Звичайно, зараз більше працюємо по рекламі, більше працюємо, перевіряємо, значить, договори на вивезення сміття, на утилізацію сміття, от, тому що актуальність снігу, льоду вже зараз відходить на другий план, тому працюємо в такому руслі. Ну, місто велике, порушників у нас достатньо багато. Працюємо, виявляємо, от, і зараз ми ідемо дуже добре, я дивлюсь по надходженням у бюджет. Якщо раніше ми чекали довгенько, поки люди сплатять, то зараз проходить засідання адмінкомісії, 80% зразу ж, поки комісія закінчить свою роботу, вже сплатили штрафи. От, і будемо говорити так, що якщо в 2017 році у нас було 62% від складених протоколів штраф сплачений, в цьому році 96%, то зараз, ну, практично майже 100% штрафи сплачуються. І я ж говорю, що дуже добре працює виконавча служба, завдяки тому, що кожного місяця 20-30 осіб ми подаємо на арешт майна, то масово йдуть, всі дивляться, які були штрафні санкції, і їх погашають. Ви згадали про вивіз сміття. Які є у нас проблеми в цьому секторі? Я пам'ятаю, що в минулому році були проблеми з одним із підприємств наших, за Мусоном. От як, ну, в цьому році? За Мусоном набагато краще, якщо порівняти 17-й рік та навіть і 18-й рік, то зараз ми будемо говорити так, що в основному нема таких великих проблем. Да, ще залишилось те, що не ідеально Амусон прибирає контейнерні площадки свої, але і великогабаритне сміття, і контейнери, баки вивозять вони достатньо добре зараз. Працюють вони над тим, щоб відремонтувати свої машини і нові машини поставити для того, щоб коли прийде тепла пора року, ми знаємо, що минулого року проблема була в тому, що наші вулиці із машин текло і забруднювалися, то зараз вони вже працюють, тому що ми минулого року взяли такий курс на тісну співпрацю із відділом поліції,
і відділ поліції, патрульна служба, машини, з яких текло, зупиняли, складали протоколи на водіїв, і це зразу вплинуло, зразу в цьому напрямку Амусун почав працювати.